У вільному доступі для українців уже 150 препаратів від серцево-судинних захворювань, діабету та астми. У Кабміні сьогодні відзвітувалися про перші кроки урядової програми «Доступні ліки», що стартувала 1 квітня. Хто, як і де може отримати лікарські засоби, дізнаємося з наступного матеріалу. Вже 3 тижні українці можуть отримувати ліки в аптеках безкоштовно. Щоправда, не всі і не у всіх фармзакладах. У вільному доступі медпрепарати поки що лише для 3 категорій пацієнтів, пояснюють у МОЗі. Із серцево-судинними захворюваннями, бронхіальною астмою та діабетом 2-го типу. Пацієнт йде до свого лікаря. Лікар виписує рецепт на рецептурній формі. Мусить бути офіційний рецепт, який є від МОЗ, який має підпис лікаря і його печатку. Пацієнт тоді йде в аптеку і отримує ліки лише через рецепт. Якщо раптом лікар відмовиться виписувати рецепт на безкоштовні препарати, на нього можна буде поскаржитися. Можна звертатися і в МОЗ, і на гарячу лінію, яка є в уряді. Можна скаржитися до головного лікаря, можна піти до іншого лікаря. Стартовий перелік доступних препаратів уже затвердили. Там понад 150 найменувань, кажуть урядовці. Більшість європейського виробництва, трохи менше вітчизняного. 18 виробників країн Європейського Союзу, 15 українських виробників та по одному виробнику з Ізраїлю та Індії. Це відповідь на питання, яке ми дуже часто зараз чуємо, що, мовляв, уряд бере самі дешеві препарати. Це неправда, це не відповідає дійсності. Уряд затвердив, вірніше, Міністерство охорони здоров'я затвердив перелік в першу чергу ефективних препаратів. Утім, отримати ці препарати можна не у всіх аптеках, а лише у тих, що беруть участь у програмі «Доступні ліки». Їх нині майже 3 тисячі, найбільше у Вінницькій, Дніпропетровській, Рівненській і Донецькій областях, підрахували у Кабміні. Решта фармзакладів побоюються, що держава не компенсує їм вартість медикаментів. Двічі протягом кожного місяця аптечні установи будуть отримувати відшкодування за всі свої ліки, які вони надали громадянам України. Тобто ми даємо 100% фінансову гарантію того, що ця програма буде повністю профінансована Кабінетом міністрів України. У перспективі, обіцяють у МОЗі, безкоштовними можуть стати ліки і для інших пацієнтів. Але коли і для кого саме, ще не визначились. Ірина Романова, Максим Чеплін, новини телеканал «Інтер».